Слава Ісусу Христу! Переживаємо вже четвертий тиждень Великого посту, понеділок. Послухаємо Євангелія на сьогодні. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли Його, побачивши все, що Він учинив у Єрусалимі, на святі, оскільки вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду в вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, Він пішов до нього і попросив його, щоби спустився і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите знамення і чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, спустися, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік слово, яке сказав йому Ісус, і пішов. І коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращило. Тож йому сказали, що вчора у 7-й годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, у котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». І повірив він і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдею в Галілею. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Досить глибоке і прекрасне Євангеліє сьогодні ставить перед нами церква. Євангеліє сповнене динаміки, пережиття. Ісус виходить з Самарії до Галілеї. Ісус, котрого не приймають, на своїй батьківщині. Знаємо, немає пророка на своїй батьківщині. І Ісус це переживає як людина, але Він іде проповідувати Боже царство, проповідувати те, на що Він прийшов, проповідувати Божу любов. Іде, щоб нести Його до паган. І бачимо, що Євангелію Господь несе до кожного з нас. І повстає перше запитання, чи в моєму середовищі, там, де я перебуваю, там, де я живу, ми приймаємо Ісуса Христа, чи ми Його відкидаємо? Можна досить просто подивитися на інших, можна подивитися на моїх друзів, на моїх сусідів, на моїх близьких, але тут ходить конкретно про мою особисту зустріч. В батьківщині мого життя, тобто в батьківщині мого серця, я приймаю Ісуса Христа, чи я Його відкидаю? Він для мене є тим, ким я прагну жити на кожен день, чи, Господи, говорю, не сьогодні. Євангелія також перед нами ставить батька. Батька, котрий біжить до Ісуса Христа для того, щоб просити про оздоровлення для свого сина. Любов до дитини, яка не дає сидіти. Любов, яка спонукає: встань і біжи. Дехто скаже, а скільки потрібно було бігти цьому батькові? Біблісти говорять приблизно 30 кілометрів. Тобто він біг на зустріч з Ісусом Христом для того, щоб попросити. Попросити: «Господи, спустися, поки дитя моє не померло». Я читаю це так звичайно, але, мабуть, це був крик серця батька. «Господи, прийди, ти єдина надія, ти єдина спасіння. Якщо ти зараз не прийдеш до мого дому, моє дитятко помре». А Ісус що говорить? «Іди, син твій живе». Повірю я, щоб мені зараз конкретно Господь сказав ці слова: «Іди додому, повернися», тобто 30 кілометрів, «і твій син буде жити». Я пробіг 30 кілометрів, щоб просити, щоб запросити Господа додому, а Він говорить: «Іди, син твій живе». Батько повірив. Чому знаємо, що повірив? Бо, власне, коли слуги сказали, у котрій годині був оздоровлений син, це, власне, та година, та хвилина, коли Ісус Христос сказав: «Іди, син твій живе». Тобто, що бачимо? Міць Божого Слова, яке біжить наперед Ісуса Христа. Міць Божого Слова, яка оздоровляє сина. І це сама міць Божого Слова прагне діяти зараз, в цю хвилину. Пам'ятаєте, на самому початку наших роздумів ми говорили про годину, про час, про кайрос. Тому зараз цей час спасіння. Зараз, коли я можу повірити в це Боже Слово, зараз, коли це Боже Слово прагне творити в мені ці чудеса, це Слово Боже, яке біжить наперед мене, біжить, щоб в моєму житті оздоровляти все, що хворе, все, що від гріха, все, що від ненависті, все, що насправді так в мені є мертве.
Святий Августин говорив такі слова, що віра, правдива віра, випливає з серця, але потрібно повірити. Це досить прекрасно в своїх листах говорить святий апостол Павло, corde creditur. Тобто святий апостол Павло говорить, потрібно повірити серцем. І це є віра цього батька. Віра серцем. Господи, я вірю. Я вірю і повертаюся додому. Сьогодні кожен з нас повернеться до наших щоденних справ, до наших щоденних переживань. Скільки всього ми маємо мертвого в нашому житті. А Господь говорить, спустися до свого дому, спустися в своє життя, але вже не сам. Спустися в міці мого слова. І все твоє життя воскресне. Бо воскресіння розпочинається тут, зараз, в цю хвилину, коли я починаю вірити в Господа. І Євангелія сьогодні говорить, що повірив не лише цей чоловік, цей батько, а повірив його весь дім. Якщо я повіру, повірять сотні, тисячі біля мене. Але я повинен повірити. Повірити не лише словами, а повірити серцем, правдиво, і повернутися з цим Божим Словом в моє щоденне життя. І тоді все воскресне, все в моєму житті зацвіте. Тому що віра – це життя. Віра – це те, що спонукає повертатися до щоденності в міці і силі Божого Слова. Іди, і твоє життя переміниться в міці цього Слова, котре Господь сьогодні промовляє до тебе і до мене.